Всім привіт! Я зараз не у центрі Києва, як завжди. Зазвичай я починаю свої відео, я кажу всім привіт, я в центрі Києва. Але сьогодні буде виключення, я у спальному районі Києва. Що таке спальний район? Що значить це дивний вираз спальний район? Спальний район означає, що люди, які тут живуть, більшість людей, які тут живуть, працюють не тут. Вони працюють не в цьому районі. Вони працюють у центрі Києва. Вони прокидаються рано, встають рано і їдуть на роботу. Наприклад, в офісі вони можуть працювати. І увечері вони повертаються додому, так? Пізно ввечері у свої спальні райони, так? І у них вже немає часу щось робити, тільки спати. Якщо ви працюєте, наприклад, до 6 години вечора, ви можете затриматись, виїхати, наприклад, о 6:30. Вам треба їхати, наприклад, годину. Ви вдома о 7:30, так? Наприклад, вам треба ще піти в магазин, зробити покупки, і вже 8 година, так? Вам ще треба повечеряти, поїсти, і залишається час тільки, щоб піти спати. От, така ситуація. Цей район називається Позняки. І така особливість в цьому районі, що будинки дуже-дуже високі. Як ви бачите, за мною дуже високі будинки. Наприклад, може бути 16 поверхів, або навіть більше, може бути 24 поверхи. Зі мною мій друг, його звати, як тебе звати? Мене звати Валентин. Ти живеш в цьому районі? Так, я живу поряд. Недалеко. Вже десь 15 років я живу саме на Позняках. Як тобі цей район? Тут зручно? Дивися, якщо порівнювати спальний район з центром міста, звісно, у центрі міста красивіше. Але якщо говорити про практичність, а саме про наявність магазинів близько від твого дому, або наявність якихось майстерень, де можна полагодити одяг, це знаходиться значно ближче і це зручніше. Також відділення пошти, відділення банків, також тут знаходяться їх більше, бо більше людей тут мешкає. Таким чином це зручніше з точки зору саме існування. Але з естетичної точки зору, звісно, центр краще. І тут за спиною у Валентина наш магазин Новус. Це мережа магазинів, мережа супермаркетів, дуже популярна. А ще ми бачимо церкву синю. Вона доволі красива, тому не все так погано тут, правда? Так, в Новусі можна купити щось від одягу до кондитерських виробів. Тобто, а також техніку. Тобто це досить великий магазин з великим асортиментом різних товарів додому. А скільки часу займає доїхати в центр Києва? Ну дивись, якщо ми говоримо про поїздку на метро, то вона займає десь там 30-40 хвилин, це максимум. Якщо ми кажемо про поїздки вже транспортом, да, там, типу маршрутками або автобусами, це дуже залежить від руху транспорту. По-перше, тому що тут живе дуже багато людей і рух досить щільний, тому є пробки і різні проблеми. Ну і плюс у нас ще війна, коли врубається повітряна тривога, для транспорт частково паралізований, бо перекривають мости. Це створює певні дорожні колапси, але в цілому, да, там, якщо ти живеш біля метро, то це 20-30 хвилин. Добре, дякую.